глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопільську спеціальну школу-інтернат хочуть об'єднати з ліцеєм для дівчат у Зарваниці. Батьки дітей з інвалідністю проти. Депутати Тернопільської облради проголосували за зміни до обласного бюджету на 2020 рік. Це рішення намагалися прийняти впродовж трьох попередніх сесій. Результати ПЛР-тестів на коронавірус відтепер можна отримати швидше. В обласному лабораторному центрі запрацювала електронна система видачі. Близько 50 людей протестували сьогодні біля облдержадміністрації. Це працівники та батьки учнів Тернопільської спеціальної школи-інтернату, повідомив один з учасників протесту Євген Чубатий. За його словами, депутати обласної ради хочуть об'єднати школу з ліцеєм для дівчат Знамення, що в Зарваниці та Рябовлянського району. Чому батьки проти об'єднання шкіл? Дивіться. Ми обурені, тому що наші діти мають особливі освітні потреби. Крім цієї школи, ми не можемо ніде їх навчати, тому що в школі є спеціалісти, які працюють за особливими методиками, які дозволяють наших дітей добре навчати. Михайло Сворен – батько першокласника Тернопільської спеціальної школи-інтернату. Каже, в спецшколі навчається 148 дітей. Її приєднують до ліцею Знамення, де 38 учнів. Це Львівська область приєднати до Зборівського району. 30 дітей обдарованих, до 150 дітей, які потребують, ну, будемо так казати, більшої уваги. Бо є слабочуючі діти, є діти, в яких є проблеми в мовленні. До протестувальників вийшов голова обласної ради Віктор Овчарук. Він повідомив, що при обласній раді створять комісію, щоб переглянути рішення об'єднати заклади. Протягом 10 днів, допоки не буде вирішено питання, ніяке рішення підписуватися не буде. Або воно скасується, або будуть інші пропозиції від вас. А це Тернопільська спеціальна школа-інтернат. Вчителька Галина Чупровська розповідає, 84 дитини, які тут навчаються, мають інвалідність. Тому в цій школі, окрім навчальної програми, проводять корекційні заняття для дітей. Працює ця школа з 1991 року. Відверто, за ті всі роки, коли були канікули, то, напевно, вчителі їх не любили найбільше всього, тому що ми мали приходити в робочих формах, ми носити цегли, виносити сміття. Тобто ми приводили школу до того стану, якому вона зараз є. І тепер нас в наше забрати, напевно, це неправильно. Четвертокласник Іван Базев'ят має порушення мовлення. Мені ця школа подобається, тут мене навчила вчителька Лариса Олександрівна говорити, бо то, як я прийшов на новий клас, ну, в перший раз сюди, то я ще не вмів говорити. Ця школа розрахована на 150 дітей. Більше сюди прийняти не можуть, розповідає директор Іван Смачило. Тут приходить корекція, тут є відповідна апаратура, інтерактивна дошка. І відповідно то називається слуховий кабінет, який був обладнаний. Але в зв'язку з тим, що ми не мали де подіти дітей, об'єднали два класи докупи. На сьогоднішній день тут навчається із порушенням слуху 13 дітей. Розумієте, в нас самих є безвихідь в тому, що нам не вистачило приміщення. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома каже, Тернопільську спеціальну школу-інтернат не мали б реформувати. Такий тип навчальних закладів мав би змінити свою назву. Тобто, якщо це спеціальна школа-інтернат, вона б мала змінити свою назву на спеціальну школу. У законі про загальну середню освіту відбулися певні зміни, і тому спеціальні школи у законодавстві залишаються. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Хоми, реформувати в області мали б три інтернати – в Теребовлі, Бережанах і Збаражі. Виконувачка обов'язків директора ліцею Знамення Марія Миськів каже, прокоментувати рішення обласної ради не може, оскільки його ще не отримувала.
Зміни до обласного бюджету на 2020 рік, через які судяться Тернопільська облдержадміністрація та облрада, сьогодні депутати переглянули на сесії. За перерозподілений бюджет проголосували усі 36 депутатів, які були на засіданні. Нагадаю, рішення про зміни намагалися прийняти впродовж трьох попередніх сесій, але обговорення щоразу переносили. На видатки спрямували 291 мільйон гривень. Загалом обласний бюджет на сьогодні складає 2 мільярди 300 мільйонів гривень, розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Нам вдалося це рішення збалансувати. Перерозподілили кошти з окремих напрямків, на які пропонувалося. У цьому році не відбулася літня оздоровча кампанія дітей. Тобто кошти майже 7,8 мільйона гривень. Вони були не використані. І в зв'язку з тим нам вдалося, як ви говорите, перенаправити кошти, тобто повністю передбачити 9,5 мільйонів гривень на онкодиспансер, на перезарядку, обладнання, чи як воно називається. Крім цього, винайшли можливість збільшити до 3 мільйонів гривень на заробітну плату Буданову. Будані психоневрологічні лікарні. Я думаю, що сьогоднішнім голосуванням інцидент, як то кажуть, вичерпаний, і ми будемо надіятися, що будуть припинені судові позови. Нагадаю, Тернопільська облдержадміністрація подала до суду на рішення обласної ради щодо змін до бюджету на цей рік. Їх прийняли на сесії 11 серпня. За проголосували 33 депутати з 39 присутніх. Рішення обговорювали понад 2 години. Причина суперечок була в тому, що департамент фінансів облдержадміністрації запропонував один проєкт, а бюджетна комісія облради – інший, повідомив Степан Скибеляк. 10 вересня перше судове засідання у цій справі не відбулося через те, що представники обласної державної адміністрації не подали до суду необхідні документи і до засідання їх не допустили. Відтак, слухання перенесли на 6 жовтня. В обласному лабораторному центрі запрацювала електронна система видачі результатів ПЛР-тестів на коронавірус. За словами виконувачки обов'язків директорки центру Оксани Чайчук, тепер люди, які зробили тест, зможуть отримати результат швидше, оскільки система автоматично надсилає його до медзакладу. Раніше результати виписували в заключенні, які лікарі забирали самостійно. Електронною системою вірусологи користуються тиждень. Як це відбувається, Анастасія Чичко дізнавалась. До лабораторного центру зразки для дослідження на коронавірус привезли з обласного онкодиспансеру. За словами заступниці директора медзакладу Наталії Волощук, це 15 зразків пацієнтів стаціонару. Раніше ми приїжджали, привозили тести, і через день або через два або телефонувати, або цікавитися, чи є вже результати, їхали, забирали. Зразки передають у лабораторію через захисне вікно. Ми відбираємо окремо і записуємо собі онкодиспансер, 15 зразків. І ми відкриваємо, маємо штатив, ми собі зразу складаємо по порядку. Окрім пробірок, лаборанти отримують накладні із даними пацієнта, на них клеють штрих-коди і нумерують. Штрих-код в трьох екземплярах. Один склеїмо безпосередньо на направлення, два решту на пробірочки. Після того з тим штрих-кодом ми вносимо. Кожна людина має свій штрих-код. Проштриховані пробірки передають вірусологам. Вони готують матеріали для дослідження у шафі біологічної безпеки. У нас заздалегідь вже підписані пробірки згідно нумерації. І ми його відмиваємо, цю слизь, з носа і з рота. Беремо пробірочку, от номер 836, і в нас на пробірці 80-836. Загалом дослідження триває близько 6 годин. За словами заступниці директорки обласного лабораторного центру Юлії Кравчук, коли результат готовий, його вносять в електронну систему відповідно до штрих-коду пацієнта. Я виділяю той чи інший номер і відповідно проставляю даний результат. От бачите, і ті результати, які були відмічені, вони автоматично в системі будуть горіти зеленим кольором. Червоні, відповідно, ті, що ще не пройшли і не отримали результату. За словами виконувачки обов'язків директорки обласного лабораторного центру Оксани Чайчук, на встановлення електронної системи витратили 500 000 гривень.
ініціатива нашого колективу. Запропонували ввести цю електронну систему реєстрації за спецкошти, зароблені нашими працівниками лабораторного центру. І, звичайно, ми виграємо у часі, так як тільки-но отримує лабораторія результат, результат зразу скидається на місця в лікувальні заклади, звідки поступив матеріал. В даній електронній системі реєстрації працює 10 операторів, це 10 працівників лабораторного центру. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, обласний лабораторний центр – єдиний в області, увійшов до переліку сертифікованих лабораторій України, де можуть робити тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. За словами виконувачки обов'язків директорки лабораторного центру Оксани Чайчук, за добу опрацьовують близько 1000 зразків. Найбільша кількість тестів, які робили за добу – 1326, каже Оксана Чайчук. Четверо жителів Тернопільщини, в яких підтвердили коронавірус, померли. Це дані за добу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Чоловік з Лановецького району, мав 60 років і супутні серцево-судинні захворювання. Жінка 43 років з Кременецького району, мала супутню ендокринну патологію. Чоловік 66 років з Теребовлянського району із серцево-судинними захворюваннями. Жінка 70 років з Кременецького району, супутні захворювання, цукровий діабет та серцево-судинні. Загалом за добу коронавірус підтвердили в 163 жителів Тернопільщини. Це на 9 випадків інфікування більше, аніж учора, каже епідеміолог. За його словами, найбільше людей захворіли в Тернополі – 56, решта – у 14 районах області. Кількість нових хворих у кожному з них ви бачите на своїх екранах. Не зареєстрували нових випадків у Бережанському, Монастирському та Підгаєцькому районах. Видужала, за словами Володимира Паничева, 351 людина – це дані за добу. Вчора вірусологи провели 774 дослідження методом ПЛР. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині на коронавірус захворіли 13297 осіб. 7427 вже видужали, 164 людини померли, каже Володимир Панич. Опіки 60% тіла отримав чоловік, який підпалив себе в центрі зайнятості в Гусятині. Зараз він перебуває в реанімаційному відділенні Гусятинської райлікарні. Про це повідомив лікар-анестезіолог Анатолій Ольшевський. За його словами, зараз медики шукають заклад, де травмованому зроблять пересадку шкіри. Він при свідомості, він говорить, просто йому важко то все. Покапали, далі що? Ну, а тим часом хірурги, ну, доступ венозний, інфузійна терапія хірурги і травматологи тим часом відкрили, зняли ці шкідливі, кажуть, опалені частини шкіри, зробили первинну хірургічну обробку рани. Поліцейські відкрили за цим фактом кримінальне провадження. Це 120 стаття Кримінального кодексу «Доведення до самогубства», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Нагадаю, 59-річний чоловік відпалив себе в приміщенні Гусятинського центру зайнятості. Це сталося 28 вересня, розповів Сергій Крета. За його словами, чоловік прийшов до центру зайнятості порахувати час перебування на біржі, щоб отримати пенсію. Працівники центру йому повідомили, що до пенсії чоловікові залишилося півроку. Чоловік відреагував на це агресивно, сказав, що, мабуть, тільки або смерть, або його інвалідність допоможе йому отримувати нарешті цю пенсію. Він пішов в приміщення туалету у центрі зайнятості, облив себе речовиною, схожою на бензин, і підпалив. Запах диму почули працівники. Коли працівники центру зайнятості відкрили туалет, побачили, що дійсно чоловік вже горить. Один із місцевих жителів, який знаходився у приміщенні, взяв вогнегасник, спробував його погасити. Йому це частково вдалося. На місці події прибули рятувальники, медики, доправили потерпілого до лікарні. Полегшити роботу слідчих та кіберполіції і відкрити їм доступ до особистих даних з телефонів планує Верховна Рада. Законопроєкт пройшов уже парламентський комітет і готовий до голосування. Зараз поліцейським, щоб відстежити, хто кому дзвонив, скільки разів і звідки, потрібен дозвіл суду. Закон пропонує прибрати цю норму. Автор каже, загрози для витоку персональних даних немає і в приватну переписку поліція не влазитиме. Чи справді це так, розбирався Андрій Стасюк.
це, я ж кажу, трохи навіть може страшно. Так Олексій реагує на рекламу в його смартфоні. Каже, інколи вона з'являється після розмови про той чи інший товар. Ми сиділи з хлопцями, спілкувалися спокійно, там кофе пили, але при цьому там згадали історію, коли наш знайомий ходив на костелях, пообсуждали костелі. Через 2-3 дні буквально мені висвітилась реклама в Гуглі, просто покупка костелей. Це контекстна реклама, пояснює IT-спеціаліст Павло Чабанов. Свій портрет у мережі людина створює сама. Спеціальні програми аналізують, що вона переглядає, де ставить уподобання і навіть про що говорить усно. Якщо є програма, яка має постійний доступ до мікрофона, і вони щитують ці дані, то коли ви використовуєте свій телефон, і ми з вами розмовляємо, можливо зрозуміти наші уподобання. Якщо є якісний штучний інтелект, який їх обріже і зрозуміє, то про що ми говоримо, він зможе показати нам рекламу. Павло каже, деякі програми можуть поширити інформацію про вас в інтернеті, номер телефону, адресу, фото. І хоча інтернет-провайдери персональної інформації без санкцій суду не зберігають, радить уважно придивлятися до того, що завантажуєте у свій смартфон. Мати законний доступ до персональних даних, коли це потрібно, повинна й кіберполіція. Однак зараз вона може місяцями очікувати рішення суду на отримання такого доступу, каже депутат Денис Монастирський. Через це слідчим важко отримати докази у кримінальних провадженнях. Денис Монастирський – автор законопроєкту, який має спростити цю процедуру. Мова йде в першу чергу, хто кому телефонував або передавав інформацію, і також який був маршрут передачі цієї інформації, тобто звідки, куди вона пересилалася. Вирішити, що поліції потрібен доступ до телефону чи комп'ютера, згідно із проєктом, зможе сам слідчий, без рішення суду. Автор законопроєкту запевняє, що до приватного листування поліція та провайдери доступу не матимуть. Втім, правозахисник Максим Щербатюк вважає, цей законопроєкт може призвести до неконтрольованого збору та зливу особистої інформації. Питання не тільки там захисту персональних даних, а взагалі про пропорційність втручання безпосередньо в приватність і наскільки воно необхідним є в демократичному суспільстві. Щоб цього не допустити, правозахисник радить доопрацювати законопроєкт. Це саме рекомендував депутатам профільний комітет Верховної Ради. Андрій Стасюк, Ігор Якубчик, Валентин Грінберг та В'ячеслав Машковський. Новини на Суспільному. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.